Чернігівські спортсмени вибороли 3 золоті медалі на чемпіонаті України з велоспорту, який проходив з 11 по 12 березня у Ужгороді. У змаганнях взяли участь понад 150 спортсменів з 19 областей України, у тому числі вихованці Чернігівської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Незважаючи на кількість найсильніших у віковій групі юнаків, чернігівцям вдалося вибороти призові місця в індивідуальній гонці та в крос-кантрі.